ЄС ніколи не визнає так звані вибори Путіна на окупованих територіях України. Лідери об'єднають зусилля з міжнародними партнерами для притягнення російського керівництва до відповідальності за воєнні злочини. Про це йдеться у резолюції Європейської ради, ухваленої за підсумками дводенного саміту ЄС, що відбувся у Брюсселі. Також європейські партнери планують передати прибутки від заморожених російських активів на зброю для України, ввести мита на російське зерно, запровадити додаткові санкції проти Росії та схвалити переговорну рамку для України про вступ до Євросоюзу. Докладніше про все, всі домовленості. Ірина Іванова. Заморожені активи. Робота триває. Єврорада на дводенному саміті дискутувала про те, як краще скористатися доходами від заблокованих у Європі російських грошей. На рахунках у ЄС знерухомлені близько 200 мільярдів євро російського Центробанку. Єврокомісія пропонує прибутки від цих активів використати на закупівлю зброї для України. А це більше як 3 мільярди євро на рік. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, перший мільярд із цих коштів наша держава могла б отримати до липня цього року. Для цього потрібна згода усіх країн ЄС. Використання надприбутків і їх спрямування на допомогу зброї є величезним кроком вперед. Юридично це цілком безпечна процедура. Ми дуже уважно придивилися до міжнародного права та інших законів, які стверджують, що ніхто не має права на ці неочікувані прибутки, які виникли внаслідок блокування російських коштів. Ось чому Європейський Союз може збирати та використовувати їх для цієї мети. За словами голови Євроради Шарля Мішеля, багато лідерів підтримують цю ініціативу. Проте є і ті, хто проти. Наприклад, Австрія та Угорщина. Так само Єврокомісії потрібна підтримка Ради, щоб підвищити тарифи на російську та білоруську агропродукцію. Офіційну пропозицію Єврокомісія оприлюднила напередодні. Вона передбачає підвищення тарифів на російський та білоруський експорт до ЄС майже в усіх випадках до 95 євро за тонну. У разі схвалення це обмеження стане першим, яке застосують проти російського продовольства в ЄС від початку Великої війни. Це не дозволить російському зерну дестабілізувати європейський ринок у цій групі товарів, а Росії користатися з прибутків від експорту цієї продукції в ЄС. А також це убезпечить від нелегального експорту з боку Росії краденого в Україні зерна на ринок Євросоюзу. Цей саміт ЄС зробив ще один крок до розширення Євросоюзу. Лідери схвалили початок переговорів про вступ з Боснею та Герцеговиною. За словами голови Євроради, Україна теж може просунутися в євроінтеграції до кінця червня цього року, поки в Раді ЄС головує Бельгія. Шарль Мішель закликав країни-члени схвалити переговорну рамку для України. Для старту переговорів потрібна згода кожної з 27 країн ЄС. Ми підтримуємо Україну у питаннях розширення. Ми мали нагоду підтримати її зусилля та надихнути на подальші реформи. Переговорні рамки вже на столі. Ми запросили Раду ЄС працювати швидко, щоб досягти прогресу. І я щиро сподіваюся, що під час бельгійського головування стане можливим провести першу міждержавну конференцію з Україною. Євросоюз також готуватиме подальші санкції проти Білорусі, Ірану та Північної Кореї за те, що підтримують Росію у війні проти України і допомагають агресору обходити економічні обмеження ЄС. Євросоюз прагне відрізати доступ Росії, навіть у третіх країнах, до технологій та предметів, які мають важливе значення для ведення бойових дій. Окреме попередження від лідерів ЄС отримав Іран. На нього чекатиме відповідь у разі передачі Росії балістичних ракет. Ірина Іванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».